Неофіційно працевлаштовані громадяни не зможуть отримувати субсидію. Це передбачає поданий нещодавно урядом законопроект про працю. Згідно з ним, якщо людина працює неофіційно і це доведено у судовому порядку, вона втрачає право на отримання субсидії. Про це у Фейсбук написав міністр розвитку економіки, торгівлі та сільського господарства Тимофій Милованов. Пане Олексій, як ви можете прокоментувати ситуацію щодо так званого закону про ринок праці в Україні? Про працю, тобто урядовий мілованівський проект. Його всі критикують, але ми не бачимо жодної якоїсь навіть реакції на ці листи там, з європейських профсоюзів, з міжнародних профсоюзів. Чому так? Ну, я думаю, що це тиша, вона сама по собі говорить. Вона є красномовною. Тобто це показник того, що, в принципі, пан Милованов і ті, хто люди, які йому пропонували, або з якими він готував цей законопроект, вони просто розуміють, давайте я використаю навіть, можливо, таку дещо пафосну фразу, в цілому антинародний характер цього законопроекту. І більш того, що цей законопроект, який, по суті, от, щоб ми просто розуміли, дуже важливу річ, знаєте, закони про працю в більшості європейських країн працюють таким чином, що найманий працівник має мати більше прав для того, щоб хоча б якось вирівняти його права по відношенню до роботодавця. Інакше це не працює. Тобто, якщо роботодавець має максимум прав, а найманий працівник має мізер прав, то грубо кажучи, це просто рабство. Ну, інакше це ніяк не називається. Тобто європейська модель трипатризму, як її називали, да, яка склалась після Другої світової війни, де задіяні профспілки, держава і бізнес, вона базується на тому, що працівники мають мати більше прав, ніж роботодавець. І тоді хоч трошечки відбувається оце вирівняння. Нам пропонують навпаки, знаєте, переграти всю історію і, я не знаю, повернутися 19 століття, мабуть. Да, навіщо тоді Милованов впроваджує такі наскільки я розумію, Милованов тут керується інтересами не найманих працівників, а він керується інтересами великого бізнесу, скоріше, великого бізнесу, який думає таким чином просто ще більше зекономити на використанні мінусів. При цьому, мені здається, що це теж абсолютно така наївна стратегія з боку великого бізнесу, тому що, наскільки я знаю, навіть вже зараз в Україні є проблеми, щоб знайти людей, які будуть працювати. Люди просто масово тікають з країни. От серйозно, навіть на деяких будівництвах у Києві. Я з колегами з ними спілкувався, вони розповідають, що дуже важко знайти людей, які будуть навіть на будівництві працювати. Тому що люди їдуть в Польщу, в Німеччину, де краще є умови праці і більше доходи, вони туди їдуть. Тому цей закон, він ще посилить міграцію. Да? Тобто, по суті, якщо великий бізнес думає, що цим законом він зможе втримати працівника тут, він дуже глибоко помиляється. Можливо, все ж таки, тобто, ще один дуже важливий нюанс. Дивіться, насправді цей закон, ініціатива, яка пропонується, вона, до речі, порушує, як це не парадоксально, взяті Україну на себе зобов'язання в контексті євроінтеграції і євроасоціації. Тому що там були пропущені пункти, що Україна має орієнтуватися на найкращі взірці, в тому числі законодавчі в контексті трудового права, який існує в країнах Європейського Союзу. Uh-huh. Закон Милованова не є найкращим взірцем. Тобто виходить, що пан Милованов... Найгіршим є. Да, я про це кажу. Да. Тобто виходить, що Милованов пропонує законопроект, який ми ж в Конституції прописали орієнтацію на ЄС і НАТО. Так цей закон вступає протиріччя. А з тим, якщо ми рухаємось до ЄС, а не в 19 сторіччя, коли ЄС не існувало, то цей закон, ну, він просто не може функціонувати. Я думаю, що, скоріш за все, в уряді доведеться відреагувати і в профільному комітеті на ці речі. Тому що, пам'ятайте, є в парламенті зареєстровані паралельні законопроекти. З «Батьківщина» є окремі законопроекти, які вони пропонують. Є окремо проєкт опозиційної платформи. Так? Я думаю, що, скоріш за все, буде спроба знайти якийсь, новити на якесь там, третє рішення. А от з вашої точки зору, от, можливо, такий сценарій, що пан Милованов просто отримав гроші з Польщі та Германії, які зацікавлені в тому, щоб українці масово виїжджали до Польщі, до Германії. Ну, це логічно припустити. Ну, я думаю, українські спецслужби... Я так джокерував просто. Але українські спецслужби мають, мабуть, перевіряти і ці версії. Я думаю, що українські спецслужби в даному випадку просто звучить кумедно. Ну, ми ж з вами їх годуємо. Знову таки, в тому нюанс. У нас немає вибору, насамперед. Так, але годуємо. Да? Тобто вони все ж таки, можливо, мають зайнятися справді, чи не є тут конфлікт інтересів. Так? Так само, як, до речі, чи не є конфлікт інтересів. У нас, знаєте, є заступник міністра освіти і науки,
зараз вилетіло з голови, пан Стадний, да? Згадайте, він був одним з ініціаторів, промоутерів в свого часу, коли були уряди Яценюка, потім Гройсмана, скорочення кількості стипендій, які отримують на 50% студенти. Да? Тобто посилення оцих вимог щодо отримання стипендій. І частина студентів це мотивувала їхати до Польщі. Зараз він є заступником міністра освіти. Тобто, чи не діє він також саме в інтересах не України, а якоїсь іншої країни, яка була зацікавлена в українських студентах? От якраз оці речі мають перевірятися. На жаль, у нас немає закону, як в Сполучених Штатах Америки, є закон про так званих іноземних агентів, да, що якщо вони отримують фінансування з інших країн, вони мають про це декларувати, на що ці кошти мають бути. У нас, на жаль, от всі ці роки не був прийнятий подібний законопроект. Тому виходить, що ми можемо лише от з вами ставити питання. Справді, риторичні, нашим комерційним. Поки що риторичні, але я думаю, що, знаєте, вода і камінь точить, тому що от ми з вами поставимо одне питання, потім ще раз, і зрештою, ну, як ми побачили вже, це було і з п'ятим президентом, який думав, що він буде вічно, але так не склалось.